Росіяни і надалі намагаються оточити Авдіївку. Там тривають запеклі бої. На інших напрямках ворог теж інтенсивно атакує. Про актуальну ситуацію на передовій нам готовий розказати речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Він зі студії наживо. Вітаю вас, пане Андрію. Слава Україні! Тож, що зараз відбувається на лінії фронту? Доброго ранку, Анастасія. Героям слава! На Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Так, сили оборони протягом минулої доби відбили 22 атаки ворога в районі Авдіївки та ще 7 атак в районах Тоненького та Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку українські воїни продовжують стримувати противника в районах Георгіївки, Побєди та Новомихайлівки Донецької області, де відбили 35 атак. На Новопавлівському напрямку наші захисники відбили атаку ворога південніше Причистівки Донецької області. На Запорізькому напрямку сили оборони відбили атаку противника в районі західніше Новопокровки Запорізької області. На Куп'янському напрямку наші захисники відбили 2 атаки ворога в районах населених пунктів Синьківка та Табаєвка Харківської області. На Лиманському напрямку українські воїни відбили 3 атаки противника в районі Тернів та північніше Веселого Донецької області. На Бахмутському напрямку сили оборони відбили 7 атак противника в районах населених пунктів Богданівка, Іванівське, Андріївка та Кліщіївка Донецької області. На Херсонському напрямку, попри значні втрати, російські окупанти не полишають спроб вибити наші підрозділи із займаних позицій. Так, протягом минулої доби противник здійснив 2 безуспішні штурмові дії на позиції українських військ. Водночас наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрату живій силі та техніці, виснажують ворога до всієї лінії фронту. Протягом минулої доби відбулось 84 бойових зіткнення. Загалом ворог завдав 5 ракетних та 113 авіаційних ударів, здійснив 135 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхові та приватні будинки, а також інша цивільна інфраструктура. Вночі російські окупанти вчергове атакували Україну, застосувавши 23 безпілотника типу «Шахет» 136-131. Силами та засобами протиповітряної оборони України 16 ударних безпілотників знищено. Анастасія. Пане Андрію, чи маєте вже інформацію, що відомо про втрати російських окупантів за добу? Протягом минулої доби силами оборони України вражено 20 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, засіб протиповітряної оборони, артилерійський засіб, 7 розвідувальних дронів противника. Орієнтовні втрати ворога минулої доби загалом склали 1090 російських окупантів, 8 танків, 27 бойових броньованих машин, 19 артилерійських систем, 1 засіб протиповітряної оборони, 30 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 24 автомобіля та 4 одиниці спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні! Віримо у Збройні Сили України. Дякую, пане Андрію. Це був речник Генерального штабу Збройних Сил України Андрій Ковальов.